підсумковий випуск телевізійних новин Миколаївщини продовжує ефір нашого телеканалу. В студії працює Ірина Зейка. Вітаю вас. І на початку випуску стисло про головне. Миколаївці попрощалися з Владиславом Волошиним, легендарним льотчиком, який виконував обов'язки директора Миколаївського міжнародного аеропорту. Жили в одному ескадрилі. Да, ну, просто много не буду розказувати. На самом деле, просто я хороший чоловік. Все, извините. З квітами, караваєм та подарунками жителі Миколаївщини зустріли паралімпійського чемпіона Максима Ярового. Зранку на залізничному вокзалі побували і наші кореспонденти. Ми взяли це золото, я взяв золото завдяки і підтримки, і праці. І всім велике дякую. Верхові, паркетні, ростові, маріонетки – це все ляльки. Кожна кукла проживає свою життя в определенных обстоятельствах, и в зависимости от этих обстоятельств и ситуаций проявляет свой характер. В Міжнародний день лялькаря, який відзначають сьогодні, наші кореспонденти побували за лаштунками Миколаївського обласного академічного театру «Ляльок». В Миколаєві в останню путь провели Владислава Волошина, легендарного льотчика, який виконував обов'язки директора Миколаївського міжнародного аеропорту. Чоловік застрелився у власній квартирі в неділю 18 березня. Проститися з бойовим льотчиком прийшли близько 100 людей. Від труни навідходять мати Владислава, яка приїхала на похорон сина з окупованого Луганська, та дружина з дворічною донькою. Віддати останню шану народному герою України зібралися товариші по військовій службі, друзі, колеги з аеропорту. Нужно було з якимись проблемами або з чим обратитися. Він завжди положительно відносився і бесідував. Я нічого плохого не можу о ньому сказати. Дуже, звісно, жаль ще раз. 18 березня, знаходячись у себе вдома, Владислав Волошин здійснив собі постріл у грудну клітину з пістолета. На той час в квартирі знаходилась його дружина та двоє маленьких дітей. Це стало справжнім шоком і для родини, і для співробітників. Тобто ми старалися, ми працювали всім колективом, дружно. Ніщо не передвіщало біди. Абсолютно. То есть никто даже не мог подумать, что такое может случиться. Но все-таки я знаю, то, что он на данный момент хотел бы, чтобы мы держались вместе, чтобы мы были сильными. На роботу в Миколаївський міжнародний аеропорт Владислава Волошина запросили рік тому. До того майор Волошин служив у складі 299-ї бригади тактичної авіації, брав участь в антитерористичній операції. Він був в одному з чотирьох штурмових літаків Су-25, які в 2014-му направили на допомогу українським підрозділам під Іловайськом. Після виконання бойового завдання штурмовик Владислава був збитий. Льотчику вдалося катапультуватися. 4 доби він самотужки пробирався на вільну від проросійських бойовиків територію. Військового нагородили орденом за мужність 3-го ступеня. В зоні проведення АТО Владислав здійснив 33 бойових вильоти. Служили в одному ескадрилі. Да, ну, просто много не буду розказувати. На самом деле, просто я хороший чоловік. Все, извините. Після церемонії прощання тіло Владислава Волошина транспортували до Одеси для подальшої кремації. Прах льотчика-героя відправиться на батьківщину – до Луганщини. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Поліція вже озвучила перші офіційні версії самогубства Владислава Волошина. І чи правда, що на підприємстві вже призначили нового керівника? Про це далі у відеоматеріалі. Самогубство Владислава Волошина викликало чимало обговорень в соціальних мережах та серед громадськості. Мовляв, колишнього очільника литовища ще не встигли поховати, а нового вже призначили. Кажуть, це заступник директора аеропорту Дмитро Денисенко. Та сам він пояснив, на даний час все відбувається в рамках законодавства. На даний момент, по всім законам, на момент, на той срок, которое действует распоряжение от губернатора о назначении Владислава директором, исполняющим обязанности директора. Вот на этот же срок я, так в отсутствии директора, я имею право подписи и исполнять обязанности директора данного предприятия. Серед ймовірних причин самогубства Владислава Волошина правоохоронці виділяють 5 основних версій.
Серед основних версій слідство розглядає самогубство, вчинене у стані сильного душевного хвилювання, вчинене через стосунки родинні, пов'язане із професійною діяльністю, із службою військовою, а також нещасний випадок. Що також викликає питання серед громадськості та журналістів. Выходит, что полиция спустя три дня, да, не собирается даже предполагать, что это доведено до самогубства. Хотя все это предполагают, полиция не предполагает. В поліції пояснюють, зараз триває слідство і проводяться експертизи. За результатами версії можуть переглянути. Якщо в ході проведення слідчих дій та експертиз будуть встановлені факти доведення до самогубства, буде можлива перекваліфікація події на статтю 120 Кримінального кодексу України за доведення до самогубства. Також в столиці біля адміністрації президента України Петра Порошенка відбулася акція за участі декількох громадських організацій. Учасники заходу вимагали відставки очільника Миколаївської області Олексія Савченка. Пам'ять про загиблого героя-льотчика протестувальники запускали вже символічні паперові літаки. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Наші журналісти слідкуватимуть за подальшим розвитком подій, а зараз до сходу України. Російсько-окупаційні війська продовжують обстрілювати позиції Збройних сил України та зривати домовленості тристоронньої контактної групи щодо припинення вогню. Агресор здійснив 5 обстрілів по укріпленнях українських захисників. Як наслідок, 2 військовослужбовців поранено. Про це повідомляє речник штабу АТО Олег Сушинський. На Донецькому напрямку з гранатометів та великокаліберних кулеметів окупанти обстріляли наші позиції в районі населеного пункту Піски. Також з гранатометів та протитанкової рушниці ворог вів вогонь по захисниках Авдіївки. На Луганському напрямку зі стрілецької зброї противник здійснив обстріл наших укріплень неподалік станиці Луганської, а з 82-мм мінометів та зенітної установки поблизу Троїцького. Квітами, короваєм та подарунками жителі Миколаївщини зустріли золотого та бронзового медаліста Паралімпіади 2018 року Максима Ярового. На залізничному вокзалі зранку побували і наші журналісти. До прибуття київського потяга залишалося близько 30 хвилин. Однак у залі очікування вже зібралися прихильники чемпіона Паралімпіади у Пхьончхані. Його земляки, жителі села Трихати, знову і знову повторювали слова віршованого гасла. Максима Ярового із Трихат вітаємо! Віват, віват, віват! Панів не зупинили морозна погода та ранній час. Кажуть, гордість просто зашкалює. Дуже пишаємося нашим Максимом, його силою волі, його волею до перемоги, його успіхами. Це успіхи всього нашого народу. Прокинулися сьогодні о 5 ранку для того, щоб приїхати сюди і зустріти Максима. Ми дуже-дуже радіємо, вітаємо Валентину Михайлівну, батька Максима. Всіх вітаємо з перемогою. Довгоочікуваний поїзд прибув. На спортсмена чекали слава та овації. Максима Ярового із Трихат вітаємо! Віват, віват, віват! Ми взяли це золото, я взяв золото завдяки підтримки і праці. І всім велике дякую. Тим, хто колекціонує автографи, неймовірно пощастило. У них з'явився шанс отримати підписи одразу 2 чемпіонів. Тренеру нашого чемпіона! Ура! Ура нашого чемпіона! Узнали з Фейсбука, что все-таки наш Николаевский паралімпієць молодець, завоював золото. Абраменко радить колезі не бентежитися й продовжувати працювати. Посоветовал бы ему стараться не сильно эмоционально реагировать на все происходящее. Ну и выбирать, кому интервью давать. Шлях додому тривав 2 дні, тож лижник неабияк втомився. Каже, зараз саме час, як слід відпочити, адже важкий сезон залишився позаду. Ну, недельку віддохнув, потім знову, ну, поки що вдома тренуватися до мая, і в мая вже перші збори, знову підготовка.
Готуватиметься новоспечений чемпіон Паралімпіади ретельно. Наступна мета амбітного спортсмена – цьогорічний чемпіонат світу у Канаді. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Хочуть підвищення тарифу за проїзд, але відмовляються перевозити людей пільгової категорії. 14-річний Кирило Ткаченко послизнувся та вдарився головою об паркан. Одразу після цього вирушив на зупинку. Проте на прохання про пільговий проїзд водій маршрутки відмовив. Не допомогли ні посвідчення багатодітної сім'ї, ні хворий вигляд хлопця. Того дня, 18 березня, хлопець таки дістався додому на трамваї. Приїхавши, ледь стояв на ногах, розповідає мати Валентина Ткаченко. Жінка одразу викликала швидку допомогу. Сина госпіталізували. Голова болить. Трудно вставати. Маршрутчик, я зайшов в маршрутку, він мене вигнав, сказав, що ти мені тут не нужен, льготні місця зайняті, не пачкай мені маршрутку. Проте Законом України про охорону дитинства передбачений безоплатний проїзд усіма видами міського транспорту для дітей з багатодітних родин. Крім того, перевізник не має права встановлювати обмеження при визначенні місць для пільговиків. Пані Валентина розповідає, ситуації з відмовою в проїзді були і раніше. Але дивується, дитина ледь стояла на ногах та стікала кров'ю. Чому водій не надав першої допомоги? Було вже видно, що у дитини біжить кров. Во-первых, не захотіли везти по льготі. Потому что льготное место, видите, уже занято, да нету количества льготных мест, их не ограничено, не может быть такое. Во-вторых, что, мол, типа ты мне испачкаешь всю маршрутку. То есть вопрос уже не в том, что он не повез ребенка, вопрос в том, почему он не оказал первую помощь. Элементарно, аптечка есть, оказать первую помощь и вызвать ребенку скорую. Поставити ці питання водію поки що неможливо, адже хлопець не запам'ятав навіть номер маршруту. Втім, начальник управління транспортного комплексу зв'язку і телекомунікацій міськради Олег Манушевич підтвердив, водій не мав права відмовляти Кирилові. Ще вчора міськраді посадовець провів інструктаж з перевізниками. Наразі встановлюють, хто саме того дня був за кермом. На сьогоднішній день перевозчики, які на цих маршрутах повинні їздити, ми підняли договори, сообщили руководству, щоб всі прибули. Завтра прибудуть директора цих підприємств. Зараз ми обращаємося к свидетелям цього происшествия, щоб нам надали хоч якусь інформацію. Завтра, як буде інформація, ми приймемо рішення, вплоть до того, що либо буде уволен, буде заведено, тобто інструктаж буде проведений. Наразі Кирило знаходиться в дитячій обласній лікарні. У нього черепно-мозкова травма і струс мозку. Лікарі запевняють, небезпеки для життя пацієнта немає, проте можуть виникнути проблеми зі здоров'ям. Дана травма в будущем, через 1,5-2 роки, якщо її неадекватно лічити, може привести к различним состояниям в виде вегетативної дистонії, частої головної болі, остеоневротичного синдрому. Саме тяжеле осложнення, яке може бути, це судорожний синдром посттравматичний. У лікарні Кирило пробуде ще кілька днів, та потім на хлопця чекає ще 2 місяці реабілітації. Світлана Клюсова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На мить відчути себе справжніми поліцейськими, приміряти шолом та бронежилет, потримати у руках справжню зброю, дізнатись особливості роботи правоохоронців і отримати поради про особисту безпеку змогли учні Веснянської загальноосвітньої школи. На зустріч з дітьми приїхали спецпризначенці, патрульні та вибухотехніки. Спілкування правоохоронців зі школярами розпочалось із пізнавальної лекції. Співробітниці управління патрульної поліції Миколаївської області розповіли дітям, що потрібно робити, якщо вони знайдуть чужі речі, як поводитись з однолітками та чи варто спілкуватись з незнайомими людьми. Всі ці повчальні історії відпрацювали в ігровій формі. Показали, як зловмисники можуть скористатись дитячою наївністю. Тож учні засвоїли, ні в якому разі не можна піддаватись на вмовляння сторонніх осіб та нікуди не йти разом з ними. Києва, він двері мені не відчиняє, а ти як дівчинка, він тобі відчинить. Ходімо зі мною. Щоб познайомити учнів з роботою спецпризначенців та вибухотехніків, поліцейські влаштували для них показову виставку спецзасобів та озброєння. Кожен мав змогу приміряти шолом або бронежилет, потримати у руках щит, пістолет, гвинтівку, гранату та зробити фото на згадку. Дітям настільки сподобалось, що деякі з них запевнили, що у майбутньому працюватимуть в поліції та відважно захищатимуть людей від злочинців. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Вони не люди, але вміють ходити, розмовляти, плакати і сміятися. Їх дім – театр, і це – ляльки. Міжнародний день лялькаря, який відзначають сьогодні, наші кореспонденти побували за лаштунками Миколаївського обласного академічного театру «Ляльок». Верхові, паркетні, ростові, маріонетки –
Це далеко не повний перелік назв і типів ляльок. Над їх створенням працюють художники-бутафори. У нас свої собственні папи Карла, їх вони у нас. Їх у нас багато. Навіть жінського роду є. Мами Карла. Але по-справжньому вдихають життя у ляльок актори. Втім, самі артисти запевняють, їх підопічні зовсім не бездушні. Кожна кукла проживає свою життя в определенных обстоятельствах, і в зависимості від цих обстоятельств і ситуацій проявляє свій характер. Він буває різний абсолютно. Одна і та ж кукла може бути веселою, злою, може бути острою, може бути саркастичною, може бути доброю. Наразі готують декілька спектаклів. Багато хто вважає, що театр ляльок – це заклад для дітей, але це не так. У репертуарі є вистави і для дорослих. Ми саме потрапили на репетицію постановки за мотивами книги Джованні Боккаччо «Декамерон». Я люблю тебе, Беатріч. Конечно. Як ти сказав, режисер. Беатріче та Джованні – герої цього спектаклю. За сюжетом вони закохані. Акторка Ганна Олійник каже, успіх вистави залежить від того, чи вдасться домовитися з лялькою. Найголовніше – подружитися з куклою і любити свого персонажа. Якщо ти влюблен в свою куклу, в свого персонажа, то у тебе все вийде. Владислав Михайлюк працює у театрі трохи менше року. Артист каже, його амплуа – романтичні чоловіки. Свою ляльку називає справжнім чоловіком з півдня. Джованні – у нас герой-любовник, да. Італіянець такий страстний, десь около 20 років, такий він молодий. Ну, все, що не можна сказати, що він романтик. «Декамерон» не показували на сцені кілька років. Актори розповідають, справжні прихильники театру побачать різницю. Отличие есть, конечно. Там у нас был режиссер и продюсер в живом плане, а сейчас пришли более к символичным определению режиссера и продюсера. Поэтому, а что, как это проявляется, вот пускай посмотрят, увидят. Прем'єра спектаклю відбудеться 27 березня, але всі квитки вже розпродані. Володимир Степанов, Андрій Завородній, телевізійні новини Миколаївщини. Одне небо, один світ. Сьогодні в кризовому медіа-центрі міста Миколаєва відбувся брифінг щодо майстер-класу з виготовлення літунів. Це перший етап підготовки до міжнародного фестивалю повітряних зміїв, що відбудеться в селі Трихати з 19 по 21 травня цього року. Літаючи в небі крокодили, восьминоги та жаби – це не вигадка. Це фестиваль повітряних зміїв, який у минулому році просто небо зібрав близько 3000 людей. Це для нас був перший крок, спроба, чи сподобається наш туристичний продукт нашим гостям, туристам. І якщо аналізувати і робити висновки, то я хочу сказати, ну, ми сподіваємося і ми бачимо за кількістю відвідувачів і коментах по соцмережам, що даний захід має перспективи розвитку. Рік тому до фестивалю долучились не тільки миколаївці. Найяскравіших повітряних зміїв у небо над Трихатами запустили учасники 8 країн Азії та Європи. Секрет успіху іноземних гостей – в професійності. Тож організатори хочуть, щоб цього року гідно і незвично виглядали і витвори наших учасників. Тому взялися до навчання. Ми хочемо навчити цьому молодь, показати, які вони бувають, які різновиди, які види, в чому особливості їх запусків. Тож підготовку до фестивалю організатори вирішили почати саме з майстер-класу. На нього запрошують студентів училищ, коледжів та університетів. Серед тих, хто навчатиме молодь робити повітряних зміїв, керівник гуртка науково-технічної творчості Анатолій Пахомов. Каже, на його заняттях створюватимуть яскравих літунів на будь-який смак. Їх багато різних класів. Перше – це плоскі, там, незалежно від форми, коробчаті, міні-змії, м'які змії і ще багато різних, хто що придумає. В принципі, літає все. Його треба до ума доводити тільки.
Безкоштовний майстер-клас для учасників фестивалю відбудеться 24 березня з 11 до 16 години в аудиторіях Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Ольга Бережна, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини. Такою була ця середа, 21 березня. Завтра будуть інші новини, а я з вами прощаюсь. Бережіть себе і до побачення.